Час новин на UA Волинь. Вас вітає служба інформації. Сьогодні говоримо про Лучан, квартири яких досі без тепла, готовність комунальників обласного центру до зими та хоумскулерів, учнів, які навчаються вдома. У студії Наталія Морозюк. Ми розпочинаємо. Мешканці окремих квартир будинку на вулиці Рівненській, 111 у Луцьку залишаються без тепла. Вони розповіли журналістам Суспільного, що у їхніх домівках холодні батареї. Євген Кульчицький і Валерія Степанова кажуть, що просили вирішити питання подачі тепла до квартир голову правління свого ОСББ Миколу Скиця. Він проблему не вирішив. На цих кадрах будинок номер 111 на вулиці Рівненській у Луцьку. Холодна батарея на кухні. А в інших кімнатах? Ну, теплі. Не холодні. По времени. Час є, час ні води. Взагалі в батареях ні води, ні воздуха. То тепло, то холодно, воно завозушується. А в ванні, от этот змієвік, да, він ще взагалі не був. Значить, на п'ятому етажі живе жіночка, яка... Я їй раз, говорю, два, говорю, три, вона потім не витримала і мене повела до себе, каже, а ну спускайте воду, хороший кран. Я відкриваю кран, ні воздуха, ні води нема, нічого. В залі в мене тільки одна батарея працює, а друга ні. Оця, що батарея отут, біля балкону, вона робить, а та, що там, то тако може бути трохи тепла днем, ночі взагалі холодна і зранку знову ледве-ледве тепла. Єлі-єлі тепле, а потім холодно. Ледь-ледь тепла, потім холодна, і так через кожну годину вмикається. І в кімнатах, і у кухні у нас холодно. В ванні тече холодна вода. Зі слів Валентини Степанової, регулює подачу тепла у їхньому будинку Володимир Веремчук. Чоловік сказав, що його ніхто не уповноважував цього робити. За власною ініціативою, бо не було кому цього робити. Це робити. Я взяв ту минулу зиму, ходив, регулював. В цьому році, як дали опалення, відкрили, я включив насос у нас від ТП, і все, відкрите на повну потужність. Тому що тиск низький, його нема чого регулювати. Як починаєш регулювати, закриєш клапана, то буде ще холодніше. У підвалі Володимир Веремчук показав, що тепло у будинок подається. Подача тепла, яка йде. Насос працює. Відкрита повна потужність, всі заслонки. Під час зйомки ми зв'язалися із головою правління ОСББ Рівненська 111 Миколою Скицем за роз'ясненням ситуації. Весь наш стояк, в однокомнатній і двокомнатній квартири, все холодне. Через кілька хвилин Микола Скиць передзвонив. Нас зараз почує вас на звуку, не включений телефон. Так, зараз у мене гучномовець вимкнений. Виключіть, будь ласка, я хочу з вами поговорити окремо. А про що? Ми можемо чути? Чого це? Ні, ні. Я бажаю з вами зустрітися окремо, і я вам всю ситуацію розкажу. Приходь сюди до людей, тут люди зібралися, журналісти, приходь сюди, будемо рішати вопрос. До мешканців голова ОСББ Рівненська 111 Микола Скиць не приїхав. Зустрівся з нами за кілька годин. П'ятий поверха мають ці спусні пристрої, які випускають повітря. І якщо мешканці не хочуть самі ходити по мешканців п'ятих поверхів по квартирах, випускати повітря, голова ОСББ тут ні до чого. Ні води, ні то немає. Ми не знаємо, що то можна зробити. Я мусив через підвал випустити деяку частину води, щоб подати тепло. Випустили, тепло пішло. Я кажу, як я вам дам тепло, подивіться, коли ви не пускаєте для обстеження. І коли я до нього звернулася, він мені зробив тепло, і пішла рівно година. Він як звідси пішов, так і тепло перестало бути зразу вже. Кожен ЖЕК це робить, розповітрювання стояків, і голова об'єднання теж організовує цей процес у своєму будинку. Так, як він нам повідомляв, люди не пускають квартиру. Якщо вони мають щось недовіру відносно нього особисто, то він може просто послати робітника, дати йому перед тим інструктаж. Люди допускають квартиру і робітник. Це ж не робить особисто голова, це робить робітник, який знається в цій роботі. Продовжуємо випуск. У Луцьку черги на автосервісах. Водії чекають, аби замінити літні шини на зимові. Працівник одного із автосервісів Віталій Талько каже, вільні місця лише через тиждень. Готуються до зими, луцькі комунальники закупили суміші для посипання тротуарів, докупили техніку та уклали договори з підприємцями, які допомагатимуть в снігопади, розповів керівник профільного департаменту Юрій Крась. Детальніше у сюжеті.
Працівник одного із автосервісів Луцька Віталій Талько каже, черга почала формуватися минулого тижня. Нині попередні записи на найближчі дні не ведуться. Із його слів, у середньому перевзути авто коштує 400 гривень. Черг досить багато. Насправді люди записуються ще з 7:30 ранку. Хлопці приходять на роботу на 8:00 і вже в них стоїть 4 чи 5 машин в черзі. Так? Онлайн-запис, у нас є така послуга, як онлайн-запис, то вона вже розписана до наступної суботи. У нас, наприклад, в 4-й годині ми вже клієнтам кажемо, щоб не займали чергу, тому що стільки клієнтів до того вже записано, що до кінця дня вже не зможемо всіх перезвати. Тут жива черга, не знаю, записують, от онлайн перезвоює. А так треба чекати зранку. Ну що ви хочете, самі винувати, треба раніше було, нема кого винити в тому. Поміняти літню гуму на зимову, слідкувати за технічним станом транспортних засобів, зокрема перед виїздом ретельно все перевірити, чи все гаразд з автомобілем. В жодному разі не перевищувати швидкість, як в місті, так і поза населеними пунктами, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, слідкувати за маневруванням, дотримуватись дистанції, безпечних бокових інтервалів. Головний комунальник Луцька каже, закупили 430 тонн солі і заготовили майже 4 тисячі тонн посипкового матеріалу. Для посипання дороги працюватиме 7 машин. Перші магістральні прибираються вулиці, далі вже відповідно меншого рівня, тобто звичайні дороги, потім вже якісь там центральні дороги, потім вже такі, де, скажімо, просто приватний сектор. І де менша, низькоповерхова забудова. При снігопадах ми ставимо на КАМАЗи ще відвали. Це також додатково ще десь близько 5 одиниць. На ЗІЛи КАМАЗи, це 5 одиниць ще техніки з відвалом. Це також до того, це виходить десь 12 одиниць техніки, яка може розчищати дорогу. Цього, я думаю, що для доріг буде достатньо повністю. У нас вона перший рік, це нова установка. Ну, цієї в даний час от є в нас соляна. Зараз вона на заправці така сама, соляна суміш, показала вона в прошлому році нормально. Вже 2 роки підряд. Показує себе достовірно, набагато краще, ніж в житті. Заступаємо на сутки, на чергування, і нам приходять і кажуть, що почався сніг, треба виїжджати. Виїжджаємо, одразу посипаємо, потім збиваємося в тройки, якщо сильний сніг іде, і 3 машини підряд, йдемо по городі. Так розбити город на 4 участки у нас в даний час. Згідно із інформацією Волинського гідрометеоцентру, сніг може випасти найближчим часом. Перший сніг на Волині випав у всіх містах та районних центрах. Окрім Луцька, розповіла нам телефоном черговий синоптик обласного гідрометеоцентру Світлана Гончаренко. З її слів, висота снігового покриву у Любешові сягала 6 сантиметрів. В Шацькому районі снігу випало на 4 сантиметри, у Ковалі – на 2. Цей тиждень мене без опадів, каже синоптик. Температура повітря нічної пори сягатиме 8 градусів морозу, вдень буде близько 0. На дорогах Волині очікується ожеледиця. На Волинь таки прийшла зима. З недількою всіх. До інших тем випуску. В пункті пропуску «Устилуг» прикордонники знайшли 670 пачок цигарок. Про це розповіла речниця Львівського прикордонного загону Ярослава Мельник. З її слів, тютюнові вироби вилучили та передали працівникам фіскальної служби. У міжнародному автомобільному пункті пропуску «Устилуг» під час спільної перевірки автомобіля марки «Мазда» іноземної реєстрації під керуванням громадянина України прикордонники виявили 670 пачок цигарок 12 торгових марок. Тютюнові вироби були приховані під заднім пасажирським сидінням автомобіля. Цигарки вилучені та передані працівникам фіскальної служби. Від початку листопада працівники фіскальної служби області виявили більше 30 порушень у продажі алкоголю, тютюну і пального, розповіла заступниця начальника відділу організації роботи обласних фіскалів Олена Нікотіна. За її словами, правопорушення встановили у місцях оптової і роздрібної торгівлі у Горохівському і Ковальському районах.
З початку листопада проведено вже 16 таких перевірок і виявлено 32 порушення. За цей період також застосовано штрафні санкції в розмірі 300 тисяч гривень, які надійдуть до органів місцевого самоврядування. Хочу також зазначити, що під час перевірок були вилучені і товарно-матеріальні цінності, це і сигарети, і алкоголь. Загальна кількість на 2 тисячі гривень. Перевірки мають систематичний характер, відповідно, ними охоплюються всі райони області. Це і активним останнім часом у нас проводились перевірки прикордонних районів – Любомль, Володимир-Волинськ, Нововолинськ. Зараз здійснюються перевірки поліських районів. Це і Камінь-Каширський, Любішів, Іратно. Продовжуємо випуск. 25-річного мешканця Нововолинська засудили до 4 років позбавлення волі за грабіж. Про це розповіла речниця Волинської прокуратури Наталія Мурахевич. Каже, щоб засудити злодія, прокурори подавали на апеляцію. Раніше чоловік відбував покарання за крадіжки. Звільнившись умовно-достроково з місць позбавлення волі, де він відбував покарання за вчинення злочину, молодий нероба на шлях виправлення не став і знову здійснив злочин. Після опівночі 12 серпня 2017 року, скориставшись безпорадним станом громадянина, який, уживши алкоголь, спав на дворі, чоловік відкрито викрав у нього його особисті речі, серед яких був мобільний телефон та годинник, і завдавши таким чином матеріальної шкоди на майже 6 тисяч гривень. Апеляційний суд пристав на позицію обвинувачів і призначив грабіжнику покарання у виді 4 років реального позбавлення волі. Відсьогодні в опіковому відділенні 8-ї міської клінічної лікарні Львова пластичний хірург із Німеччини безплатно проводить пластичні операції. Клаус Екснер вдесяте приїхав у Львів. Вчора він провів 45 консультацій. Наступні 3 дні медик буде оперувати пацієнтів. Більше подробиць далі у сюжеті Катерини Садловської. Клаус Екснер проводить корекцію опущення верхньої повіки. Це одна з 12 операцій, які заплановані на сьогодні. Зараз я на емеритурі, але раніше був керівником пластичного відділу у великому госпіталі. Мій батько був ортопедом, і я знаю, що лікарський фах – це є допомога, це є наука і частина такої гуманітарної місії. Я можу частину свого часу віддати на благо. У цій палаті після операції спить 11-річна Софійка. Поруч із нею мама. Розповідає, у дівчинки був вроджений птоз правої повіки. Першу операцію дівчинці зробили у 2012 році. Операцію підрізали повічку, підшивали, щоб виправити цю, скоректувати цю ваду. Але ефект був мінімальний, і от тепер ми дізналися про що буде пластичний хірург у Львові консультувати. І вчора була консультація, вчора після обіду, а сьогодні вже прооперовано. Ну, сподівається на хороший результат, тобто то буде інша механіка трошечки, задіяний м'яз лоба, і що дитина зможе більше піднімати повіку. А ось 9-річний Сашко приїхав з Вінниці. Через вроджену ваду у хлопчика погіршувався зір. Сьогодні Сашка також прооперують. Ми ходили так на масажі. Ми більшість ходили на масажі, в різні лікарні Вінниці ходили. Вони казали нам, що чекайте, хай дитина росте, бо чим пізніше зробиться ця операція, тим краще. З мене всі в школі кажуть, що сліпенький, одноглазий. Хочеться швидше зробити, щоб додому поїхати. Це вже 10-й приїзд німецького лікаря у Львів. За попередні візити Клаус Екснер провів більше 400 консультацій та виконав 182 операції. Працює німецький хірург за спеціальною методикою. Його методика заключається в тому, що він на місце м'язів, які не працюють, переміщає м'яз щола, який виконує функцію відкривання верхньої повіки. Це така, це навіть не офтальмологічна, а більше пластична операція. І от по тих результатах, які ми вже маємо і дітей відслідком, які були оперовані, ми маємо досить великий відсоток, ну, практично майже 90% успішних операцій. Клаус Екснер перебуватиме у Львові до четверга. За цей час у медика заплановано 33 операції.
хоумскулери або діти, які навчаються вдома. Все більше українських батьків обирають для своїх дітей таку форму навчання. Про це розповіла начальниця управління освіти Луцької міськради Зіновія Лещенко. Волинянка Софія Супрунюк – восьмикласниця. Навчалася у Києві в загальноосвітній школі, потім поглиблено вивчала англійську. Після переїзду рік провчилася у школі в селі Княгининок під Луцьком. Нині Софія – хоумскулер. Третій тиждень дівчина не ходить до звичайної для більшості дітей школи, а навчається вдома дистанційно. Зазвичай я відкриваю щоденник і вибираю предмет, який я хочу робити. Наприклад, зарубіжна література, почалась нова тема середньовіччя. Я відкриваю, от зараз іде 11-й тиждень, і урок 3.1 середньовіччя. Заходжу, тут дається підручник, і з якої по яку сторінку читати. Я знаходжу підручник в диску, Google диску, який нам скинули, знаходжу сторінки і читаю. Те, що потрібно, я виписую в зошит, і все. Сучасна школа, вона відстала від сучасного світу років на 100, напевно. Так? Якби от те, що зараз, як воно працює, віднести туди, все би класно працювало. Зараз інший світ, інші процеси, інші завдання, виклики в житті і так далі. А цього всього школа не навчає. Останньою краплею стало те, що вивчала слова з англійської на диктант шкільний, і, значить, вона їх вголос зачитує і, ну, так якби вчить. І я чую, що вона неправильний переклад говорить. Я кажу: «Софія, де ти взяла той переклад?» Вона каже: «Нам диктувала вчителька». Я кажу: «Але ж ти розумієш, що це неправильно, бо ми англійською взагалі стараємося вдома навіть інколи говорити, щоб там практикуватися». Вона каже: «Да, я знаю, але в нас буде диктант так, як нам диктували, так що я вчу так, як є». Скільки волинських дітей навчаються вдома, за якими програмами поліпшують знання, як пишуть контрольні, здають екзамени і чи мають домашні завдання, розповімо вам завтра. За декілька хвилин у прямому ефірі розпочнеться тема дня. Кого сьогодні запросили до розмови у студії, дізнаємося від моєї колеги Олени Чернухи. Олено, добрий вечір, тобі слово. Добрий вечір, Наталю. Доброго вечора, глядачі. Про енергоефективні заходи в луцьких багатоповерхівках та складнощі у їх впровадженні у темі дня за декілька хвилин разом з Романом Бондарком, віце-президентом Всеукраїнської ради голів ОСББ. Нагадаю, що ми працюємо, як завжди, у прямому ефірі. Телефон у студії 770242. Тож дочекайтеся, не перемикайте. Це усі новини на цю годину. Служба інформації дякує вам за увагу. Завтра з ранковими новинами вас ознайомить Оксана Кот. На все добре.